потрібен інший підхід, зокрема до ротації. Інший підхід до управління фронтом. Інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата. І поверне чіткість діям у війні. Дорогі народи, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному, чи Авдіївці, і у Генерального штабу та на Ставці. Вітаю всіх! 8 лютого 2024 року, і сталося те, про що західні медіа і українські медіа, посилаючись на свої джерела, повідомляли ще місяці тому. А сталося те, чого насправді ми з вами очікували з дня на день протягом цих півтора тижні. І так це сталося. Володимир Зеленський, президент України, заявив про те, що головком Валерій Залужний вже не є головкомом. Генерал Сирський тепер новий головнокомандувач Збройними силами України. Про політичний аспект цієї історії. Якими могли бути мотиви президента Зеленського? Чому він вирішив замінити Залужного? Які наслідки для українського суспільства, для західних партнерів України можуть бути? І інформаційна політика. Чому ця вся інформаційна історія, вона провадилася таким чином, яким провадилася, чому вона недостатньо комунікувалася? Про це я поговорила з Євгеном Магдою, українським політологом. До вашої уваги ця розмова. Ви знаєте, я вважаю, що зараз, звісно, всі будуть коментувати, і це важливо, мені здається, нам в тому числі почути різні думки і різні точки зору на те, що сталося. Не знаю, наскільки вони, правда, будуть різними в українському Ютубі, напевно, буде дві точки зору десь точно. Ми з вами про ці речі, як ви зауважили перед записом, говорили про політику, про Зеленського, про Залужного. Місяцями неслась ця інформація в офісі президента, зокрема, мені в інтерв'ю пан Подоляк, наприклад, казав, що там конфлікту немає. В тому числі, отак от воно було. Не публічно, але в той же час, знаєте, публічно. І в мене до вас питання, ми ніби як всі очікували, що це станеться. Все ж, на вашу думку, те, як це сталося, місяці пліток, слів, що це неправда, ніби як невизнання ситуації, але все ж таки результат от такий, що Залужний тепер не головком. Давайте почнемо з певних правил. Я буду говорити про комунікацію, це я викладаю дещо, про політику, на якій я фахово розуміюсь, але не буду говорити про суто військові речі. Я на них не розуміюсь. Я сьогодні пройшов військово-лікарську комісію, я практично здоровий, але це не привід мені давати оцінки. І я ще тут скажу, я читав, як і ви, багато оцінок і Валерія Залужного, Олександра Сирського, кого завгодно. Але оцінки людей, які перебувають всередині процесу, вони завжди будуть суб'єктивними. Власне, і наші оцінки цієї кадрової, це не рокіровка, це така гра в військово-політичного Чапаєва, коли популярного воєначальника знімають. Знаєте, це мені таке враження, що в офісі президента пройшли курс оперативної, тільки не військово-тактичної медицини, такмеду, так? А оперативної стоматології. Тобто Залужного розхитували і видаляли як цілком здоровий зуб. Таке у мене порівняння, таке відчуття. І видаляли, в принципі, я б сказав, без наркозу, пропонували там стакан інформаційної самогонки хлопнути тим, хто наважувався. А так, без якихось особливих речей. Якщо аналізувати ситуацію, починаючи з 29 січня, то я радий, що це завершилось. Чому? Тому що завершився період невизначеності. В умовах війни невизначеність з тим, хто є головнокомандувачем Збройних сил, це погано. Однозначно погано. І я думаю, що і наші партнери, і наші співгромадяни, в першу чергу співгромадяни,
заслуговують більш якісної комунікації. Та, як вона відбулась, там мені вже довелось от перед нашим ефіром почути, що стара фотографія, я не знаю, ну це ж не пісня Скрябіна, правда, там про старі фотографії. Ми і люди, більшість людей на цьому не розуміють. Але в будь-якому випадку, те, що президент мав формальне право звільнити головнокомандувача Збройних сил, це правда. Так само правда, що ще минулого тижня було подання міністра оборони на звільнення. Тобто є певна вертикаль влади. Я сьогодні от буквально вже перед ефіром написав, що це ефект метелика. Результат виборів 2019 року. Коли ми обрали демократичним шляхом, нагадую, Україна обрала собі владу, яка сьогодні діє в такий спосіб. Тобто це наша спільна відповідальність всіх нас як громадян. І я, до речі, з себе відповідальності не знімаю, хоча я ніколи не був виборцем Зеленського і навряд чи буду. Але можу сказати, що тепер, після цієї дії, це вже, знаєте, мені не дають спокою лаври Віктора Бабаренка. Я думаю, що Зеленський більше не буде президентом на виборах. Він матиме достатньо тривалу каденцію, ще, очевидно, до кінця війни з Росією, але він більше не буде президентом. А чому він більше не буде президентом? З довірою до нього щось буде, з його рейтингами? Чому? Ну, по-перше, я думаю, що після 20 травня, після формального завершення, після того, як завершиться 5 років його президентства, його почнуть клювати з різних боків, різні політики. Українських серед них буде небагато. А західні політики будуть питати, як там з виборами, з усім іншим. Тому що українська влада минулого року, коли їй сказали, що ви маєте проводити вибори, причому сказали двоє людей, які в світовій табелі про ранги далеко не перші. Сенатор Лінсі Грем, американський, і тодішній голова ПАРЄ, якщо я не помиляюсь, Тіні Кокс. І відповідно, вони сказали, що треба проводити вибори. І наша влада, замість того, щоб сказати, що під час війни вибори неможливі, аргументовано сказати, вона зразу почала смикатись, метушитися. Давайте, були, звичайно, думки про те, що у Володимира Зеленського високий рейтинг, давайте швиденько його запустимо, щоб він, ну так би мовити, перезавантажився, ну, ще на 5 років. Але тому що, чому не буде? Тому що відповідальність після звільнення Зеленського, Залужного, вибачте, вона тепер суцільно зосереджена на Верховному головнокомандувачі. Тепер вже, наприклад, вже не вийде грати в цю гру. Сирського ж готували до цієї посади набагато довше. Це ще почалось влітку минулого року, коли почалась інформаційна кампанія. Але я кажу, я утримаюсь, бо я не фахівець. Я не можу оцінювати, хто з них який воєначальник. Оцінювати Сирського по тому, що він кремлівський курсант, це він закінчив московське командне училище. Ну, це не зовсім правильно, тому що він людина, яка народилась в Радянському Союзі, як і я. І для хлопця в Радянському Союзі вчитися в цьому училищі, це було престижно. Абсолютно. Ну, жодних питань нема. Подальша його кар'єра була в українській армії. Тобто, якщо ми тут, так би мовити, на березі починаємо висувати такі претензії, то це свідчить про якість нашого критичного мислення, як на мене. Пане Євгене, я хочу тоді з військової точки зору повернути нас. Це питання дійсно, як ви зауважили, там до військових експертів. Але про політичні мотиви. Ну, багато писали і західні ЗМІ, там Українська правда днями матеріал на цю тему також написала. Якими мотиви були у Зеленського? Чи дійсно так склалося, що Залужний, Українська правда про це писала, що він ніби слухав, що йому каже Зеленський, робив все по-своєму, але вже накипіло, коли Залужний зі своїми там
статтями в західних медіа почав з'являтися. Рейтинги, які, за словами журналістів «Української правди», в Офісі Президента за ними там слідкують і вимірюють настрої. І це таке дражливе питання, що, незважаючи навіть на те, що контрнаступ не став таким успішним, у Залужного рейтинг не впав, а от у Президента він впав. Які мотиви, на вашу думку, дійсно у Зеленського і у команди? Я можу лише припускати, які вони, тому що я не знаю їх напевне. Мені б хотілося їх знати, але ми як громадяни не почули нічого, окрім формального паркетного звернення, що от дякую, дуже дякую. В даному випадку дякую, дуже дякую Валерію Залужному. Окей. Політичні ревнощі і ревнощі до високого рейтингу. Але він, розумієте, мене дратує не сам факт політичних ревнощів. Вони, в принципі, природні. Мене дратує факт того, що вони нелогічні. Тому що хто-хто, а Залужний не формував власний політичний імідж. Ну, я не бачив цього. Я вже говорив не в одному інтерв'ю, я не знаю особисто ні Зеленського, ні Залужного. Я від них рівно віддалений. Тому уявити собі, що Залужний за ці 700, там скільки, 20 днів вже, здається, ні, ще не 720, понад 700 днів широкомасштабного вторгнення видав менше, наголошую, 5 публікацій. «Укрінформ» в вересні 22-го з Забродським, потім «The Economist» і зараз CNN. Ну, але, бачите, кожна була в точку. Кожну активно читали, обговорювали. Бо якщо виходити з кількості публікацій, то у нас вже має бути інший керівник головного управління розвідки. Бо Кирило Буданов побив всі рекорди керівників розвідки всіх часів і народів за кількістю інтерв'ю і коментарів. Ну, у нього об'єктивно може бути робота така. Тобто він повинен там вносити якийсь туман війни в сприйняття того, що відбувається. Якісь меседжі. Ну, Валерій Залужний писав саме про воєнну стратегію. Він писав безпосередньо про війну. Тобто, чи означає це, що дійсно погляди на те, як має розвиватися хід війни у Зеленського, президента Зеленського і на той момент у головкома Залужного відрізнялися? І саме це могло бути дійсно причиною? Є одна проблема, так би мовити, база порівняння. Бо Зеленський професійний військовий. Вибачте, Залужний професійний військовий. А Зеленський, м'яко кажучи, ні. І він може тільки покладатися на чиїсь поради, на чиюсь думку. Ну, я невеликий фахівець, але розумію, що є тактичний і стратегічний рівень, який пов'язаний із кількістю людей, якими керують, і з ресурсами, які використовують. Тому може і Зеленський, і Єрмак, і Машовець, і хто завгодно з розумним виглядом стояти, дивитися в карти, ті, які показують військові. Але для того, щоб розуміти це все, треба трошки більше, ну, треба досвід. Я говорив вже не в одному інтерв'ю. В Україні є ціла когорта генералів, які росли, починаючи з 2010 року, 14-го року, щось я багато плутаю сьогодні. З 14-го року оці майже 10 років з моменту російського вторгнення. Так, саме от того моменту, там, де ті, хто говорив, що вони готові до більш рішучих дій, ті, хто говорив, що вони не готові, і таке інше. Тобто були різні ситуації. Хтось вже пішов на пенсію. Є люди, які померли. Є бойові генерали, які мали досвід в Іраку, які померли, які загинули буквально в перші дні боїв ще на Донбасі навесні 2014 року. Тому що тоді ще не знали, що треба приховувати обличчя, а є, відповідно, ідентифікація багатьох українських офіцерів. І, ну, але просто розумієте, рівень аргументації того інформлайна, яке пішло по Залужному, він є таким, що, я ж повторюсь, добре, що сьогодні це завершилось. Бо аргументація, ну, скоро б доходила до того, що а він там брав участь
колись, можливо, у навчаннях з росіянами. А ви мені покажіть тих офіцерів, які чогось добилися в Збройних силах України за останні майже 2 роки, які перед тим ніколи не брали, перед 14-м роком ніколи не брали участі в спільних якихось чи обговореннях, чи діях з росіянами. Покажіть. Я вам аргументацію Офісу Президента ще наведу, тому що, ну, фактично, коли оця хвиля почалася в понеділок, минулий понеділок, та, бо це вже півтора тижні фактично все, то минулого тижня я мала інтерв'ю з Михайлом Подоляком, знову ж таки, на цю тему. І логіка така, що краще за всіх, ну, це сказав Подоляк, в країні розуміє, що відбувається, там це саме Зеленський, бо він знає, що всі процеси, він бачить, як хто з військових там себе показує, тобто саме отак от це було, що він як менеджер бачить, які там сторони у кого з військових які. Найбільш глибоко оцінює ті чи інші професійні якості, функціональні якості людей, які сьогодні відповідають за напрямки, оборонні чи наступальні напрямки в рамках війни, це президент. Президент, на відміну від там, ну, як хтось собі може думати, якраз таки не про політику постійно розмовляє, да? Президент постійно знаходиться в актуальній інформації про війну. Хто в цій війні, які якості проявив, як ці якості впливають на хід війни, президент найліпше знає все, що стосується конкретних. Але він не є військовим для того, щоб аж так глибоко в цьому розбиратися, хоча він безумовно володіє інформацією. Ви знаєте, це таке вже більш філософське питання. Чи ті люди, які, наприклад, мають формальні там повноваження, ну, мається на увазі, закінчили відповідні навчальні заклади, чи вони також розбираються в тому чи іншому? Це не про військових, це абстрактно. Да? Але до хірурга, напевно, який не є професійним хірургом, ви би не пішли. Якщо виходити з логіки Михайла Подоляка, то у нас тепер в КВН буде не конкурс капітанів, а конкурс генералів, тому що Зеленський в усьому розбирається. Ви знаєте, є такий український термін підлабузництво, а є такий російський термін вірноподданічество. Я не знаю, який з них краще використовувати в даному випадку. Тому що Подоляк, як людина, яка, ну, по-перше, яка не має жодної політичної відповідальності, на відміну від Залужного, і від Зеленського теж, він може говорити все, що завгодно. Ну, в принципі, як і я можу говорити, що завгодно, правда? Тільки я не представляюся радником керівника Офісу Президента, а я представляюся тим, ким я представляюся. І він там почав говорити, щоб у Залужного були помилки на тактичному рівні. У Залужного не могло, немає у Подоляка і у Зеленського теж. Ну, у Зеленського може бути за визначенням, бо він верховний головнокомандувач. У Подоляка нема компетенції оцінювати помилки Залужного. Просто нема від слова взагалі, розумієте? Це, ну, не по пеньках стрибати. В нього нема політичної відповідальності, народ його не обирав, але він є сьогодні, ну, фактично, чи не єдиним джерелом, одним з небагатьох голосів, як від Офісу, ну, Президента. І ми можемо собі уявляти, що там відбувається, які там думки. Чекайте, вони, ні. Це тільки свідчить про якість вашої роботи як журналіста, перепрошую, якщо ви це споживаєте. І інших журналістів теж. Так, споживаєте, чи, і я ж кажу, джерела інформації. Добре, не подобається вам слово «споживаєте», ретранслюєте. Я просто вам поясню, що коли з'являється інформація якогось характеру, там, що Зеленський щось там, чутки, повідомлення від журналістів, від інших політиків, звертатися з коментарем до Зеленського, ну, ви розумієте, що це нереально. За Нікіфоров? Весь, ну, є людина на прізвище Нікіфоров. Ну, дивіться, журналісти звертаються до всіх, хто публічно комунікує це і хто коментує це. Ну, ми ж це прекрасно також розуміємо, хто це робить. Тому журналісти звертаються до всіх, починаючи від Зеленського і поїхали далі. Звісно, коли оперативні якісь речі, от від Нікіфорова ми почули на той момент, в той понеділок, яке це було, третє число, та, що відставки не буде. Це був коментар, бачите, відставка є. А скажіть, у вас бувають на Радіо Свобода стажисти, стажери? Звісно, так. От ви доручіть, якщо можете, це в сфері ваших управлінських повноважень, комусь проаналізувати, як працює інформаційна політика, наприклад, Офісу польського президента, Офісу українського президента, Офісу угорського президента, Офісу угорського прем'єра, Офісу американського президента. І ви зрозумієте, що тільки в Україні є людина,
прізвищем на П, яка коментує абсолютно все. Від урожайності до надоїв, до ступені рогатості українських політиків і всього іншого. Ще раз повторю. Колись Порошенку там, да, було, ми вам не дорогенькі. Але ж зараз ми не можемо дозволити собі через те, що війна, ми маємо співчуттям ставитись. Вам Арестович не муляє, як радник колишній, який тепер з, як би сказати, з прекрасного далека розповідає свої думки про українську політику? Не муляє? Ми всі, Євгене, так само, як і в більшості в українському суспільстві людей, які цікавляться політикою, намагаються аналізувати щось і дослухатися до також, як це сказати, до передових політологів країни, ці всі речі зрозуміли. Я не передовий політолог, але у мене є моє розуміння відповідальності моєї. Я тому з самого початку сказав, що я не буду виходити, не буду намагатися вийти за межі своєї компетентності. Я буду говорити те, про що я викладаю, чи де у мене є документ, що я фахова в цьому сенсі людина. А коли у нас інформаційна політика в умовах війни побудована просто на тому, що людина, як правило, говорить сьогодні одне, завтра інше, то це не інформаційна політика, це гівно, вибачте. Це просто до того, що ви почали до мене як журналіста в цьому сенсі звертатися. Ми в тих умовах, в яких є. Сьогодні це Подоляк, завтра це буде коментувати хтось інший, і це така інформаційна політика, яка провадиться сьогодні там президентом, його оточенням. Я дав оцінку. Маємо, що маємо. Та, ви дали оцінку. Це ваша думка, це важливо. І дійсно важливо думати і задумуватися, хто за свої слова несе відповідальність. Арестович прекрасний цьому приклад. Та? Тому що вчора він ніби був кимось, сьогодні які до нього взагалі питання є, маю на увазі, але формально то вже інша історія. Звісно, тому журналісти Радіо Свобода на всіх ймовірних там прес-конференціях і всі необхідні запити, в тому числі до того, щоб поговорити із президентом, з Єрмаком, інтерв'ю зробити з питаннями, які там не були заготовлені завчасно. А хто такий Єрмак в цьому сенсі? Ми вже пішли від теми відставки Залужного. Абсолютно. Ні, повертаємося до теми, добре, президента. Це питання, це ще інша тема, до якої ми можемо повертатися. Сьогодні тема вечора – це відставка Залужного, призначення Сиська. Мені цікаво від вас, як від політолога, також почути, ну так от, щоб фіналізувати, які наслідки цього. Тому що ми цими днями також чули, що там США кажуть про те, що вони не можуть, звісно, впливати, що це рішення президента, вони розуміють цю вертикаль влади, але видається на те, що не дуже вони, те, як повідомляють журналісти, ну, задоволені таким рішенням, м'яко кажучи, як це рішення Зеленського, воно може вплинути на українців, на суспільство, враховуючи високий рейтинг Залужного, і як це може вплинути на партнерів, західних партнерів України і на підтримку, на довіру? У всіх людей будуть різні погляди. Це ми маємо абсолютно чітко розуміти. Це раз. В умовах воєнного стану нам космосу так от вистачає, правда? Інформаційно. Щоб ще говорити про якесь обурення кадровими рішеннями, які здійснив. Взагалі вони не мають права відреагувати, більше скажу, тому що в військових є вертикаль. Я зі свого досвіду викладання у львівській сухопутці, невеликого і не надто системного, скажу, що, наскільки я розумію, там люди військові, вони вчать насправді дві речі. Підкорятися наказам і віддавати накази. І я не впевнений, яка з них легша. Ну, тобто, я ж кажу, що я не був військовим і не рвусь на сьогоднішній момент. Тепер стосовно рейтингів. Ну, вчора Центр Разумкова видав смішні такі рейтинги, в яких немає Залужного. Є Подоляк і Арестович, немає Залужного. Я не хочу коментувати, як їх проводили, хто їх як... Я просто скажу, у мене немає фахових знань для того, щоб це прокоментувати, як це робили. Тому я просто скажу, що це мені було смішно. Далі я утримуюсь від оцінок. Стосовно наших партнерів, є дуже прості критерії. Як швидко з новим головнокомандувачем Збройних сил
проведуть переговори його колеги з Сполучених Штатів, з Польщі, з Великої Британії, з Франції. Наступне, якими будуть аргументи наших дипломатів для того, щоб ми отримували більше озброєнь і у нас все було краще. Цікаво, як буде голосуватися закон про мобілізацію, який в першому читанні був, я б сказав так, достатньо неоднозначним. Правда? Тепер же у нас народ і партія єдині, тобто головнокомандувач і верховний головнокомандувач, вони ж в одному човні, нарешті. Відповідно, з цим теж треба працювати, це теж треба пояснювати. Інформаційно я бачив, я думаю, ви бачили, як міністра оборони, його працівники прес-служби відводили від журналістів, щоб ті не поставили надто багато запитань. Якщо такі ситуації будуть з головнокомандувачем Збройних сил, то це буде тільки додавати балів Залужному. Це такий політичний закон. Заслуга Залужного реально в політичному сенсі. Те, що він був головнокомандувачем Збройних сил на момент широкомасштабного вторгнення. Не тільки перед цим. І він став символом успіхів. Тобто це проекція. На місці Залужного міг бути на початку, в 21-му році, коли його призначали, міг бути інший генерал. І я не виключаю, що на нього б теж була така сама проекція, тому що є відома фраза: у перемоги багатьків, а поразка завжди сирота. Тобто на місці Залужного міг гіпотетично опинитися і хтось інший з генералів. Але там був Залужний. Тобто немає історії умовного способу. Тому його заслуги, ледь не сказав залуги, вони є безперечними для дуже великої кількості українців. І не тільки громадян України. Але я не думаю, що Залужний зараз поїде в турне кудись і буде розповідати, читати лекції. Але це, до речі, теж питання для влади. Як знайти місце? Президент вже сказав, що він сподівається, що буде в команді. Зробити, наприклад, Залужного генеральним інспектором Збройних сил – це смішно. Це просто смішно. Це почесна відставка така. І, відповідно, це теми, які... Я б сказав так, що вирішивши на власний погляд кадрову проблему, команда Зеленського створила собі низку раніше невідомих проблем. Знаєте, вони наче в фільмі жахів зайшли в кімнату, пішли за маленькою дівчинкою з такими смішними там косичками, там сукенці, а там живі мертвяки. Це приблизно аналогічний випадок. Тут журналісти «Української правди» в тому матеріалі, який ми з вами всі бачили, писали про те, що плани, ніби як у Валерія Залужного, зайнятися здоров'ям і викладати. Подивимося, як це буде. Принаймні, я вам вдячна наразі, пане Євгене, що цього вечора, коли нам всім стало відомо про відставку Залужного, вечір 8 лютого, ви це прокоментували, і ми ширше тепер дивимося також на це питання. А як по факту все буде розвиватися, побачимо. Дякую, що долучилися. Я просив би, щоб і ви, і наші глядачі не сприймали слова критику українських медіа. Це не критика українських медіа. Я розумію, що вони мають доносити інформацію. Це критика інформаційної політики нашої держави. Я вже дав їй коротку оцінку. Повторювати я через повагу до наших глядачів не буду. Дякую. Нашим глядачам я скажу, що є корисні посилання і на сторінки Євгена Магди під описом, в описі до цього відео, тому підписуйтесь, долучайтеся. Дякую, Євгене, за те, що ви долучилися, і вам гарного, спокійного вечора. Дякую, на все добре. Дякую за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал Некреча, підписуйтесь на сторінки Євгена Магда. Всі посилання необхідні є в описі до цього відео. Звісно, найголовніше, пишіть в коментарях свої думки, свою оцінку ситуації і прогнози.